Вчора був підписаний вже указ о початку виборчої кампанії, тому ми так само обіщаємо початку праці нашої кампанії по назиранню за виборами, яка стартує тут уже зараз. І ми традиційно будемо оживлятися назирання за виборами за всіми етапами кампанії. Тобто у нас буде задіяно 50 довготермінових назиральників, які будуть працювати у всіх регіонах Білорусі. І відсочувати всі основні етапи кампанії, починаючи від формування виборчих комісій, територіальних, і участкових, визирати за процедурами збору підписів, перевірки підписів, реєстрації кандидатів, агітаційної частки кампанії, ну і, відповідно, звісно, за детерміновим голосуванням і голосуванням вже в день виборів під ліком голосів, за якими будуть оживлятися назирання 400 короткотермінових назиральників на 200 виборчих участок. По виниках кожного етапу ми будемо робити етапні справоздачі. Будуть у нас ще справоздачі тидньові по кожному тидню, що ми там зазирали. Вероятно, і хоча за все, звісно, ми будемо робити ще некі додаткові аналітичні матеріали. Так само буде активно працювати інформаційна частка кампанії. Інформація буде регулярно з'являтися на сайті, яка буде описувати те, що ми бачимо, що відбувається. Ну і, звісно, ми в своїй праці, як завжди, будемо керуватися принципом незаангажованості. Ми не представляємо ніякі політичні сили і не підтримуємо ніяких кандидатів. Ми оцінюємо наші вибори з пункту гляження національного законодавства, так само міжнародних стандартів проведення свободних демократичних виборів.